Привіт! Сьогодні ми в місті Верзене. Нас прийняв молодий хлопець Амір, який знайшов нас через каучсерфінг. І зроблю маленьку екскурсію про іранський побут і житло. Зараз хлопці працюють. Ліжка немає, зате є шикарний іранський килим. Цей будинок великий, гарний. Зараз зроблю маленьку екскурсію. Амір – дизайнер, друкує білборди. Ось його принтер. Душ в Ірані – це просто дірочка в підлозі і душ. Ні шторок, як у нас, ні ванн немає. Це кухня. Тут ми снідали. Просто на підлозі. Столів немає. Це кухня. В Ірані дуже великі сім'ї і дуже великі плити. Не просто 4 комфорки, як у нас, а цілих 5. І дуже великі сковорідки, кастрюлі. Там перуться наші речі. А це велика гарна вітальня. Бачите, колони, килими, дуже гарні меблі. Подушки. Ми коли спілкувалися з ними, сиділи просто на підлозі, на подушках. Дуже гарні килими, вони м'якенькі і теплі. Це святі писання, ну, наче нашої молитви на фарсі. Привіт! Я ношу хіджаб всі ці дні. І іранки кажуть, що мені дуже личить. І це двір. Наше життя. Ось так. До зустрічі!